Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 липня, четверга. Далі про таке. Перше за три десятиріччя двір на Прокоф'єва отримав нові дороги. Родичі мобілізованих вимагають від влади ротації військ та статусу учасників бойових дій. Міська влада і тепловики думають, як зекономити на опалювальному сезоні та не втратити якість. Прогулюватися із дитячими візками, робити трюки на роликах, кататися із вітерцем на велосипеді. Завдяки новим дворовим дорогам мешканці чотирьох будинків по вулиці Прокоф'єва мають таку можливість. Благоустрій цієї прибудинкової території – лише перша ластівка, говорить міський голова. Адже ремонт внутрішньоквартальних доріг – проїздів і тротуарів Олександр Лисенко називає пріоритетним для себе завданням. Для любителів активного відпочинку літнє тепло – справжній подарунок, як і рівні дороги. Раніше для своїх поїздок Марині доводилось обирати інший маршрут. Тепер їй ніщо не заважає насолоджуватися їздою на роликах саме тут. Класно прокатитися з вітерком. Тепер всім дітям добре, вони можуть спокійно себе кататися на роликах. Ба більше, навіть робити трюки. Їх у арсеналі Марини назбиралося чимало. Повороти, наприклад, різні. Це хоч і легко, але, знаєте, приємно дуже чому-то новому вчитися, звісно. Відтепер пересуватися двором без перешкод в змозі наймолодші. Вони з успіхом освоюють належний їх віку і зросту транспорт. Ті ж, хто колесами не обзавівся, тішаться зробленим ремонтом не менше за інших. Ми, коли поселились в 81-му році, ні одного разу навіть ямочного ремонту не було машин. Да? Такі були тут колдобятини, вода все время стояла. Зробили отлично, ми такі довольні, що я вам передати не можу. Ми самі, звісно, багато тут вложили. Он, бачите, цвітів насадили, деревів насадили. 1 350 000. У таку суму обійшовся міській казні ремонт в цьому дворі. Зробити прибудинкові території зручними і комфортними хочуть усюди. Плани на цей рік – щонайменше 20 дворів. Загалом на усі подвір'я міста, каже Олександр Лисенко, знадобиться не менше 3 років. Ми сьогодні цю роботу вже почали і будемо до самих морозів робити внутріквартальні дороги. Це стратегічний план – тротуари внутріквартальні дороги. Так, як ми казали до виборів, так будемо працювати. І паралельно суми житло повинно ремонтувати весь сьогодні житловий фонд в цих дворах. А КП суми світло повинно робити освітлення в кожному дворі. І отак от поблочно по кожному двору будемо йти поступово, поки не зробимо все в місті. Наступними побачити зміни у власному дворі мають мешканці Харківської. А от двір по вулиці Лушпи взагалі планують повністю викласти плиткою. Якщо та витримає перевірку часом і холодами, експеримент матиме продовження. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Перша зустріч представників Сумської координаційної ради з допомогою військовим і з родичами мобілізованих вийшла гарячою. Адже головні вимоги матерів та дружин – визнати їх чоловіків учасниками бойових дій і встановити конкретні терміни їх перебування у зоні АТО. Емоції починають вирувати вже з надвору. Родичі військових обурені позицією української влади, яка не визнає сумських хлопців учасниками бойових дій. З характеристиками сучасної зброї нині обізнані навіть жінки. Якщо вони не в зоні АТО, якщо вони не учасники бойових дій, то чого вони півтора місяця не знімають бронежилети і каски, вони сплять у них. Якщо там нема нічого страшного, якщо вони не в зоні військових дій, то чого вони там взагалі знаходяться? Додому їх. Вони зараз знаходяться ближче, ніж 18 кілометрів до границі. І ви знаєте, як лупе град і торнадо, скільки кілометрів бере він. Так де вони, в якій вони зоні? Люди милі. Кому ми брешемо? У сесійній залі, де збираються представники міської влади та громадськості, першим надають слово заступнику обласного військового комісара. Офіційно є підтвердження, що батальйон територіальної оборони не входить в зону антитерористичної операції. Відповідно до рішення воєнного командування, в першу чергу забезпечуються бронежилетами військової частини і підрозділи, які приймають безпосередню участь в антитерористичній операції. Тому від Міністерства оборони батальйон не було забезпечення бронежилетами.
Бронежилети, харчі та амуніцію сумським воякам чи не щодня доправляють своїми силами активісти. Більше ніж 50% особового складу на завтрашній день будуть забезпечені бронежилетами. На сьогодні забезпечено майже 40% особового складу бронежилетами. Тобто, опять же, це за рахунок районних адміністрацій, це за рахунок волонтерів, це за рахунок громадських організацій. У свою чергу матері говорять про необхідність ротації військ, адже їх діти, що могли відкупитися від мобілізації, цього не зробили. В цьому залі знаходяться рідні найпатріотичніших хлопців, які знаходяться там. У родичів цих людей було 1500-2000, щоб відкупитися в військовому комісаріаті. Було по 2-3 тисячі, за які можна було купити медичну довідку. Але хлопці цього не схотіли робити. Вони сказали, хто як не я, перестану себе поважати. Це моя країна, це моє рідне місто. Якщо ці люди втратять віру, втратять почуття патріотизму, вони ж все рівно прийдуть сюди. Це буде не дуже добре. Мер підтримав рідних мобілізованих у необхідності ротації військових та встановленні певних термінів перебування їх на службі. Яка наша думка? Не повинні одні і ті ж нести той тягар, який сьогодні в нашій країні є. Це було б, хай би це було б так, якби не було бажаючих сьогодні їх замінити. Якби не було бажаючих, то хай би, наприклад, 400 чоловік відповідають за всю область. Але сьогодні до 2000 людей, я вам хочу сказати, що по першому призову будуть бажаючі піти і замінити їх. Якщо сьогодні люди будуть знати, що я йду на півтора місяці служити, і через півтора місяці я повернуся, моя родина знає, що я повертаюсь, бо ця ситуація, цей конфлікт, він може відбуватися ще довго. Також Олександр Лисенко пообіцяв провести робочу зустріч з керівниками банків, що працюють у Сумах, щоб вирішити проблеми кредитних канікул для тих, хто нині захищає суверенність України на Сході. Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко, АТВ. Ну а тим часом сумських правоохоронців в зоні АТО стало більше. На допомогу своїм колегам вирушив спецпідрозділ обласного управління міліції «Сокіл». Загартовані нелегкою службою, перевірені часом та вогнем, сумські соколята збираються в дорогу швидко та зосереджено. Щоб хлопці були належним чином споряджені та захищені, керівництво УБОЗу та особовий склад доклали максимум для цього зусиль. І не лише в придбанні потрібного військового майна. Хтось споряджає магазини, хтось відкриває цинки з патронами, хтось перевіряє засоби зв'язку. Ще кілька чоловік компактно спаковують та вантажать зброю, спецпорядження та валізи з особистими речами. Я дуже благодарен личному составу «Сокола», лично командиру, за то, що всі залишились вірні присязі воїнському долгу. Всі як один стали в строй і готові к виконанню государственних задач. Ми, в свою чергу, будемо завжди з вами. Вернутися всім живим і здоровим. Це найголовніше. Я впевнений, що так і буде. Наостанок дружні обійми і теплі побажання, аби знали, що хвилини за них молитимуться і чекатимуть вдома. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Горілки на 700 тисяч гривень вилучили податківці на Сумщині. Алкоголь виробляли в антисанітарних умовах шляхом змішування спирту із водою з-під крану. Горілчану продукцію розливали у тару, що неодноразово перебувала в використанні. До напоїв додавали цукор, оцет, смакові домішки та барвники. Збували оковиту дрібнооптовими партіями – по 30-50 літрів. Під час чергової реалізації алкоголю податківці затримали порушників на місці вчинення злочину. За висновками санітарної служби, рідина становить загрозу для життя і здоров'я людей. Оперативники перевіряють інформацію про можливе завезення спирту на територію області контрабандою з Росії. Аби тепло і дешево. У Сумах міскують, як з приходом холодів уберегти людей від за великих тарифів. З пропозицією грітися економно мерія прийшла до тепловиків. Нові ціни на гарячу воду вже вступили в дію. Підвищену вартість тепла сумчани відчують з приходом холодів. У мерії розуміють, вплинути на цінову політику держави не можуть, тому вимагають якості. Максимально
замортизувати підвищення тарифу. Якщо від нас не залежить, що його підвищення, то треба все ж таки максимально. І я прошу керівництво, щоб вони мені сказали, якими шляхами ми можемо сьогодні, перше, забезпечити 100% якість послуги, незалежно від того, буде газ чи ні. А друге, це якщо вже прийнято рішення на державному рівні про підвищення тарифу, то ми маємо все ж таки замортизувати. Тепловики готові йти на зустріч, і хоч збільшення тарифу їм тільки на руку, побоюються, що з новими цінами сумчани не зможуть вчасно платити за послугу. Відтак пропонують, як зекономити на теплі. Уже зараз ми прорабатуємо 7 котельних, вони незначительні, небольші, 7 котельних, які перевести, і думаю, обов'язково переведемо на забезпечення електричним нагревом, які зекономлять нам порядка 300 тисяч кубов газу. Ціна за послугу пішла вгору разом із ціною на газ. Відтак сумські тепловики готові максимально скорочувати споживання блакитного палива. Ми хочемо перевести ряд котельних, таких як Кірова 120, або Ромінська 75, або Нижньосуровецька, на твердо топливо, на біотопливо. Нам потрібно где-то порядка 13-15 миллионов гривен для решения этой вопроса. Но это даст уже сокращение объема газа порядка 5-6 миллионов кубов. Мова йде про вугілля та мазут, але й тут не без проблем. Мы вгоним всех в эйфорию мазута, а мазута-то нету. Вот поэтому, исходя из этого, надо взвешенно подходить к этому. Сложности еще и другие. Мы говорим о твердом топливе. Мы должны понимать, что и твердое топливо сегодня не в полной мере поступает по заключенным контрактам, которые у нас существуют. Із 30 тисяч тонн оплаченого вугілля в Сумах сьогодні лише 10, але в дорозі вже 25 вагонів із твердим паливом. Відтак цілком імовірно, що навіть за повної відсутності газу сумчани перезимують в теплі. Якщо в інших містах піднімається набагато, то ми хочемо, щоб складові тарифи у нас не переглядалися. І ми в нашому місті зрозуміло, що тариф буде збільшений, але не так, не настільки, як це буде в інших містах. Ціна за тепло в Україні подорожчала на 50%. Сумські ж тепловики готові працювати за тарифом, який зросте лише на 35-40. Його ще обговорюватимуть. Разом з тим для малозабезпечених родин пропонують систему компенсацій та субсидій. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Дев'ятнадцять медалей сумчани завоювали на чемпіонаті Європи з панкратіону, що проходив наприкінці червня в столиці Румунії. Збірна України, до складу якої входять переважно наші земляки, здобула почесне перше місце у загальному командному заліку. Такий результат оцінила і обласна влада. Українська команда найсильніша. Це вкотре довели сумчани, що привезли додому медалі різного ґатунку. Наші земляки залишили позаду кількасот суперників з понад 20 країн світу. Чемпіонат Європи по граплінгу був один чоловік румунець, а по ударній техніці було два українці і один румунець. Сумських спортсменів зустріли на батьківщині з тріумфом. Подяки, нагороди від влади отримали ті, хто особливо відзначився на чемпіонаті Європи в Бухаресті. Тренерський склад зараз в Сумській області, якому обласна рада дуже вдячна, відроджує цей вид спорту, виховує дітей, виховує чемпіонів, говорить про те, що місто Суми було і залишається одним з лідерів спорту в Україні, особливо в сфері єдиноборств. Наступний етап – чемпіонати світу. Дорослі виборюватимуть медалі в угорському місті Кечкемет. В Калінінграді відбудеться молодіжний чемпіонат. Хорошо підготуватися можна тільки з хорошою командою. Це спарринг-партнери, це тренера. К щастю, у нас в області і непосредственно в місті є такі люди. Єдина ложка дьогтю – власні гроші, за які чемпіони готуються до змагань. Для поїздки за кордон потрібно від 300 до 500 євро. За відсутності бюджетних і спонсорських коштів, тренери сподіваються на підтримку великих підприємств. Зрозуміло, що всі підприємства теж зараз не найкращий період, але в інших областях теж не найкращий період. І вони теж в Україні. Но они могут
а мы за свои деньги. Все за свои деньги. Ремонты, поездки, форма, все за свои деньги. Тренери і спортсмени впевнені, на чемпіонаті світу їх теж чекає перемога. На те мають усі шанси і невтомно готуються до змагань. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. Такими подіями позначився день, що минає. А свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоїн. Зустрічайте та залишайтесь з нами. До зустрічі!